Водоканал – одна з найважливіших установ у кожному населеному пункті, і від якої, можна сказати, залежить добробут людей. Цього тижня на сесії Мукачівської міської ради на програму підтримки водопровідного господарства в наступному році передбачили майже 45 мільйонів гривень. Окрім того, на засіданні також говорили про прийняття майна. Основні засоби, а саме три трактора, які прийшли до нас від 5-го ЖЕКу, одну машину спецавтомобілю ГІС-2715 та екскаватор, який належить нашому підприємству. Хочу сказати, що залишкова вартість цих всіх основних засобів ми вже давно свій срок служби і служили, деякі з 87-го року, останні 99-го року, це вже техніка, яка просто не може виконувати свої функції. Прошу підтримати дане рішення. На наступний рік гроші передбачили на заміну водопровідної мережі. Серед найбільших витрат, передбачених в наступному році, будівництво водопроводу по вулиці Проніна Василія, вулиці Гастелу Миколи у Мукачеві. 3 мільйони 700 тисяч гривень. Понад 3,5 мільйони гривень для реконструкції водозабору Чинадієво. 4 мільйони 600 тисяч гривень на будівництво водопровідної мережі в селі Павшино та інше. На сьогоднішній день, як і на протязі останніх 3-4 років, як би влада наша не говорила, що у нас водопостачання і водовідведення покращується з кожним роком, кожним місяцем, на жаль, цього немає. Тим часом сторінка комунального підприємства «Міськводоканал» рясніє ледь не щодня повідомленнями про аварійні ситуації, відключення та перебої з водою. Підприємство і далі датується з місцевого бюджету. А вода як текла, так і тече дірявими трубами. Вочевидь, за попередню каденцію міської влади так і не стало зрозуміло, що це шлях в нікуди. Уже не один рік на протязі останніх 4, як керівництво водоканалу, так і керівництво міськвиконкому завіряє нас, що у нас є програма, перспективна програма для розвитку і покращення і реформування водоканалу з залученням інвесторів. На жаль, ці слова завжди є словами і ніколи ми не доходимо до практики. У соціальних мережах також мукачівці нерідко нарікають на якість води та ще більше обурюються її вартістю. Мукачівводоканал, до яких пір це буде продовжуватися? Ось така вода тече з наших кранів. Вода на окружній – це жах, оплата вчасно, а от сервіс. Добрий день, шановні вищосидячі. Поясніть мені, як довго буде це тривати? Відключили воду на 5 хвилин, а потім цілу годину текла чорна вода з крана. А у кінцевому результаті прийшлося розбирати котел, так як частинки бруду його забруднили. Коли ці труби будуть поміняні і як довго нам пити воду з таких чистих труб? Ось така вода на Шевченка. Скажіть, будь ласка, як таким можна годувати та мити маленьких дітей? Цілодобове, безперебійне та якісне водопостачання чинний мер обіцяв ще 5 років тому. Натомість, поки що маємо те, що маємо. Діряві труби, брудну воду, погодинний графік подачі води у європейському місті в 21 столітті. Скільки б не виплачували чесну зарплату людям, якщо не будуть замінені труби, які в аварійному стані, то жителі про якісну та за доступними цінами воду можуть поки що тільки, на жаль, мріяти.